Львів'янин Ігор Скальський вбраний в стилізовану римську тогу на кшталт святкового вбрання засновника маньковецької держави Ігнація Стибора Мархоцького, називає себе редуксом або тим, хто повернувся. Розповідає, Ігнацій Мархоцький йому до вподоби своєю прогресивністю та девакуватістю. Каже, купив цю одну із чотирьох резиденцій, в якій була то школа, то ковбасня, то взагалі нічого, та вдихнув в неї нове життя. Приміром, облаштував сауну, яку зе каплиця тепла тіла, адже ця резиденція слугувала графам купальнею. В той час це було дуже модно. І Мархоцький всякі нововведення завжди впроваджував. Не тільки тілесні, а й культурні. Перший Гамлет був надрукований в Миньківцях. І взагалі є таке слово «утопія» – це місце, якого нема, а от воно тут у нас. То, що інші мріяли, там Вольтер, Жан-Жак Руссо, Мархоцький взяв і почав втілювати в життя. Усі меблі в маєтку старовинні, куплені господарем або подаровані йому жителями навколишніх сіл, яких у Маньковецькій державі було 15. Цей чан – це також частина інтер'єру весняної резиденції Ігнатія Мархоцького. У цьому чані він, його родина і його гості, ймовірно, прогрівалися у гарячій воді, а далі купалися у водоймі поруч, яка наповнювалася джерельною водою. Старі меблі для покоїв спочатку реставрують, каже Ігор Скальський. Вдягаємо в целофановий кульок нашатирним спиртом, щоб шашель... Перший наш ворог – це шашель, щоб його побороти. Ну, а далі йде кропіткий процес реставрації, підсилення трухлявих елементів, просочення деяких місць льняною олією з воском і інші роботи. За його словами, в резиденції на момент її купівлі не було ні меблів, ні підлоги, подекуди стелі й покрівлі, зате тепер маєток наповнений старовинними речами, якими користуються хазяї й гості. Шафи, ліжка, софи в цій місцині виготовляли з дуба, ясена, липи і обов'язково декорували багатою різьбою, візерунками чи дивовижними звірами і птахами. Із його слів, меблі простих селян були багатофункціональними. Раз. І лежанка. Раз. І лавочка. А це шефа з містечка Бар Вінницької області. Часовий портал, каже Ігор Скальський. Тут, як в Нарнію входили через шафу, ми заходимо в минуле через... Таку шафу, тут свіжі новини столітньої давнини. Шафа виявилася обклеєна столітніми газетами, яких новини, політичні карикатури, передплата і реклама. Ось «Загибель Титаніка», «Театр Балканської війни», інші новини того часу. Це тодішній паперовий інтернет. Господар каже, відновлюють не тільки покої маєтку, а й підвали, залу для спіритичних сеансів Мархоцького та винний погріб. Світлана Поробок, Олександр Гришевський, Суспільне новини, Хмельниччина.